Мені, будь ласка, ще засвятити до вас, і чому радіють люди і співають у цей час? Це тому, що світлим ранком сталося чуди і чудес, переміг смерть і пекло. Божий Син Христос воскрес. За всіх грішних на Голгофі наш Спаситель постраждав, щоб його при чистій крові кожен з них спасіння мав. Тож сьогодні всі радіють, хор земний і хор небес. Не сумуй же, разом з нами ти співай, Христос воскрес! В цю чудову славну мить зник нехай тривога. Ви, дорослі, не мовчіть, славте ж нами Бога. Це сяє у ясній бакеті, теплим помене цілує світ увесь, і сивця даватості викличе. Знайте, люди, що Христос воскрес, у птиць свиїнь кають надвої, це у не співаю Богу честь. Позабуте сумніви і гови, бо Христос істинно воскрес. Христово воскресіння – большой великий праздник. Христово воскресіння – подарок для людей. Ми будемо петь осани і Господа прославим, і пригласим на праздник всіх взрослих і дітей.